Напередодні увечері ДБР прийшло із трусом до департаменту з питань реєстрації КМДА. Причина – нібито зловживання службовими повноваженнями під час реєстрації права власності на недобудований житловий будинок. Такі дії ДБРівців у департаменті назвали прямим втручанням у їхню діяльність і політичним тиском. І додали, що все робили відповідно до закону і на підставі документів, поданих до Центру надання адмінпослуг.